Дорогі підприємці, я вас вітаю з вашим, з нашим професійним святом, з Днем підприємця. І бажаю вам, щоб всі ті незгоди, які були, які раніше були в нас пов'язані тільки з державними органами влади, зараз вони пов'язані з тим, що відбувається на Сході, з сусідньою нашою колись братською державою. Бажаю, щоб всі ці проблеми закінчилися в цьому році, щоб ми з вами змогли будувати ту економіку, про яку ми з вами мріяли, до якої ми багато докладалися, щоб вона така була, щоб всі наші близькі, знайомі, рідні і просто наші захисники повернулися живими і здоровими зі Сходу в свої домівки, і щоб ми змогли зробити всі ті напрацювання, реалізувати всі ті напрацювання, які ми з вами готували, готуємо і готові реалізовувати. Святом вас і всього вам самого найкращого!